Яким має бути кандидат у народні депутати України? З таким запитанням ми звернулися до жителів Херсонської області. Ми хочемо, щоб прийшли люди, які будуть готові до законотворчої діяльності. Олександр Петрович готовий. Олександр Петрович – людина від землі. Він буде відчувати, як мажоритарщик, які треба приймати державні програми для того, щоб розвивалися на місцях територіальні громади. Я, як кандидат народні депутати від партії «Зелених України», залюбки буду сидіти в залі з паном Кромком Олександром Петровичем. Нормальна, хороша людина. Цілком за. Чесним, патріотично настроєним, захищати свою країну, свій народ свій. І тоді все буде добре. Знаю його з дитинства. Трактористом буде сідати, буде робити трактористом. Взять лопату, буде копати. Людина з села. Знає, як заробляються гроші. Так що лучше проголосувати за того, кого знаємо. Щоб був, виконував все те, що треба для життя, в основному людям, особливо бідні верстви населення. Людяність, доброта, чесність. Тому на 186-му округу Козацьке товариство «Херсонська Січ» підтримує Олександра Петровича Кромпа. Олександр Кромп – твій народний депутат. Хочеш жити у правовій державі? Голосуй за Олександра Кромпа. Номер 7 у бюлетені.